Служба безпеки України затримала осіб, які за сприяння спецслужб Російської Федерації намагалися створити в Миколаївській області фейкову антиукраїнську республіку. Силовики з'ясували, що фінансувалася така діяльність безпосередньо з Москви. Основна мета – продемонструвати начебто підтримку терористичних організацій, так званих ЛНР та ДНР, саме у Південному регіоні. За задумом ідеологів псевдореспубліки, збори забезпечували необхідну пропагандистську картинку для російських ЗМІ. Планувала, що на них буде створена незаконна організація. Проте зробити це не дали співробітники Служби безпеки України. На сьогоднішній день затриманий один із ініціаторів створення. У цих таких ініціаторів створення фейкової республіки вилучені комп'ютерні відео та фотоматеріали, в яких широко були присутні антиукраїнські сепаратистські матеріали. Люди, які прийшли на зібрання, а це переважно молодь та пенсіонери, розповіли, ініціатори заходу спочатку говорили про зовсім іншу мету зустрічі. Натомість пообіцяли заплатити за участь. Люди, які прийшли сьогодні на зібрання, вони знали конкретні цілі і задачі вашого зібрання? Ні, вони не знали. Хто придумав названня? Це Дмитрий придумав, який з Росії. Наразі проводяться першочергові слідчі заходи. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.